В ефірі прогноз погоди на першому діловому у студії Оксана Клименко. Далі дізнаємось, чого слід чекати 18 жовтня. У минулі часи з цього дня ткали полотно і катали вовну на валянки. Погода у містах центральної України знову радуватиме місцевих жителів. Найвищу температуру зафіксують у Дніпрі, Кропивницькому і Вінниці – 19 градусів із позначкою «плюс». Мінімум очікують у Полтаві – плюс 17. Вночі термометри показуватимуть близько 10 градусів тепла. У всіх містах має бути сухо. У більшості населених пунктів Заходу також не прогнозують опадів. Дрібні краплини падатимуть з неба над Тернополем. Середня температура в день становитиме 18 градусів вище нуля. Вночі найнижчий показник очікують в Івано-Франківську – плюс 8. На півдні буде тепліше. В Одесі, наприклад, у темну пору доби обіцяють 13 градусів із позначкою «плюс». На градус прохолодніше буде у Херсоні. У більшості міст день чекають 20 градусів вище нуля. Всюди погода буде ясною. Мешканцям східних областей слід чекати на мінливу хмарність. Синоптики прогнозують, що у всіх містах регіону буде сухо. Найвищої позначки досягнуть стовпчики термометрів у Харкові та Донецьку. Там обіцяють 17 градусів із плюсом. Нічна температура становитиме близько плюс 8. Трохи тепліше буде на півночі. Лише у Сумах у темну пору доби чекають всього 6 градусів вище нуля. У Житомирі та Чернігові в день зафіксують плюс 20. Хмари то вкриватимуть небо, то звільнятимуть його. Мешканці усіх міст можуть лишати парасолі дома. У Києві також чекають на суху погоду. Небо над столицею буде чистим з ранку до ночі. Температура буде високою – плюс 19. Таким був прогноз погоди на 18 жовтня. У місячному календарі вказано, що це день зміцнення матеріального добробуту і планування важливих справ на майбутнє. На цьому все. І з вами була Оксана Клименко. Пам'ятайте, неважливо, яка погода за вікном. Головне, аби у вашому житті завжди було сонячно.